Бути напоготові. На Івано-Франківщині запроваджено режим підвищеної готовності. Відповідний наказ надійшов від уряду у зв'язку із нещодавнім терактом у Маріуполі. На території Донецької та Луганської області уже діє режим надзвичайної ситуації. Усі інші області підсилюють цивільний захист населення. Надзвичайники повинні виконати низку життєво важливих завдань. Відпрацювати всі мобілізаційні плани, забезпечити наповнення матеріальних резервів, також матеріальних резервів стосується паливно-мастильних матеріалів, медичних препаратів, також продуктів харчування на випадок ускладнення ситуації. Значить, крім того, є розпорядження Кабінету міністрів номер 48 про надання дозволу на проведення перевірок щодо дотримання вимог у сфері цивільного захисту. На Прикарпатті налічується чимало захисних споруд. Це протирадіаційні укриття та бомбосховища. Вони перебувають у державній, комунальній та приватній власності. Споруджені в радянську добу, відтак нині деякі з них потребують технічного відновлення. Найгірша ситуація по збереженню захисних споруд знаходиться зараз, це є приватній власності, тому що утримання захисної споруди вимагає значних матеріальних коштів для належного його утримання. Значить, приватні власники, на жаль, вони мало виділяють коштів на утримання цих захисних споруд. І на сьогоднішній день близько 30% захисних споруд в нашій області, на жаль, непридатні для використання. Надзвичайники мають намір проінспектувати наявні укриття разом із органами місцевої влади. Порядок дій у разі виникнення надзвичайної ситуації на Прикарпатті буде шліфуватися під час спеціальних навчань. Передбачаються обов'язкові курси з цивільної оборони. Аби галичани могли швидко зорієнтуватися, де розташоване найближче укриття, надзвичайники обіцяють розмістити на вулицях таблички, вказівники. Від громадян вони вимагають пильності та швидкої реакції у випадку загрози. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.